Дніпровську музичну школу номер 19 відремонтували вперше за 30 років. Тепер це сучасний освітній заклад – школа джазу. Нове освітлення, нова усилена проводка, яка безпечна буде для наших діток. Система отоплення, система звукоізоляції, тобто двойні двері, спеціальне, як в студіях звукозаписі, спеціальне покриття, яке не дає можливості проникати звуком в інші приміщення. Помимо всього, естетика приміщення приобрела новий вид. Загалом оновили 9 учбових приміщень. Школа отримала нові меблі і музичні інструменти. Головне придбання – ударна установка. П'ятнадцята музична школа поки в процесі ремонту. 2 роки тривала реставрація мюзик-холу. Нове загальне освітлення, сценічна світлова апаратура, звукове обладнання і меблі. За наступні 4 місяці мають довести до ладу інші приміщення. Поруч зі мною знаходиться візуалізація проєктної частини. Зараз ми знаходимося в холі 1-го поверху. Виглядати цей хол буде після реконструкції отак от, види різні. Хол 2-го поверху – це саме той, що знаходиться біля входу до мюзик-холу, буде мати такий вигляд, будь ласка. І коридори та класні частини будуть мати от приблизно такий вигляд. Крім того, школа отримає нові музичні інструменти. Після реформації заклад стане дитячою музичною академією. Навчальний заклад – принципово нового зразка з принципово новим рівнем якості мистецької освіти. Закладом нового зразка можна назвати 3-ю музичну школу. Це перший такий заклад у Дніпрі, побудований за часи Незалежної України. Період, який вона будувалася, декілька років. І уже в 2019 році ми сюди вже заїхали і тут вже там розпочали свою діяльність. Ця школа – це вже такий сучасний варіант з великим холом, з залом, з кабінетами для індивідуальних занять. У цій школі в нас є окремий навіть там кабінет для оркестру, окремо є у нас і хоровий клас, і наша зала. У школі навчаються 370 учнів. Наймолодші з них вже мають творчі плани на майбутнє. Я на скрипці граю вже 5 років, і у мене плани, щоб я виступала на сцені. Антон Глущенко, Іван Пономарьов, Дніпро-Ньюз.